Сервер Combat Box, літак Focke Wulf Dora D9, до лінії фронту приблизно 120 км, шурую з набором і помічаю контакт, десь приблизно на півдороги. Але замічаю, що контакт не один, один іншого атакує, звісно, що перевіряю того, хто атакував, він цілий, проатакований, падає, горить. З'ясувалося, що це така ж сама Д9 Дора, мій колега, чи моя колега. Махає крилами, щоб показати, що свій. Такий сигнал дуже часто застосовують пілоти, ну, віртуальні пілоти. І знову на фоні зеленки помічаю контакти, спостерігаю, намагаюся з'ясувати, хто є хто. Я маркером показую, хто червоний, то противник, але я його загубив. Після перевороту я його, ну, була невдала атака з моєї сторони, і після цього я його просто загубив. Лінію стрільби вивірив чітко, але дуже мале упріждення, і вся моя траса пройшла за хвостом. Це був спід. Строю в атаку ще на один кон, але бачу, що це месер, тому, звісно, атака не відбулася. Прийняв рішення, кидаю це місце і далі шурую з набором в сторону червоного філда і лінії фронту. Сервер Combat Box славиться своїми великими картами. Навіть по міркам віртуальної авіації 120 км, 150 км до ворожого філда. Це суттєво, це досить далеко. Так, біля ворожого філда знайшов два контакти. Беру, звісно, верхнього. Верхнім з'ясувалося, що це лайтінг. Дуже смачна мішень, але промазую і строю ще один захід. Бачите, мене трошки крутнуло. Строю ще один захід, але лайтінг ховається в хмарах і я вимушений його кинути. Але кругом мене ще є два спіта і є Thunderbolt, як з'ясувалося пізніше. Після невдалої атаки, подвійної невдалої атаки на лайтінга, вимушений не звертати уваги на коней, на цілі і відійти трошки з набором, щоб скомпенсувати втрачену енергію. Не дуже вдала позиція, я дуже близько біля ворожого філда і зени мене трошки підсвічують. Це теж викриває мене і вон два спіта вже сідають мені на хвіст, будуть мене преслідувати.
Так, супроводжу поглядом два контакти. Один іде праворуч від мене, якби ховається під мене. Я приймаю рішення атакувати іншого, який намагається трошки сховатися у хмару. Стріляю наперед, промахуюсь. І повторна атака приносить успіх. Відбив елерон, пробив крило, добряче. До речі, пізніше мені цей кон не зарахували, він, мабуть, сів на дром. Я вимушений був його кинути, тому що ззаді ще два спітфайера, і повторювати атаку немає можливості, бо мене розберуть на металолом. Відходжу з набором, розганяюсь. Після кожної атаки намагаюся скомпенсувати втрачену енергію, щоб мати запас висоти. Он скинув бомби і пішов, куди пішов. Ось так виглядає П-47 після моєї атаки. Відірваний елерон, постріляний корпус, але він повернувся на свій дром. Я вимушений його кинути і відновляти втрачену енергію після атаки, щоб залишитися цілим. І ось під час набору висоти я помічаю, що за мною зав'язалася погоня. Доганяє мене спітфайр, бачу, що дистанція скорочується, і я приймаю рішення сховатися в хмарі. Тобто десь з дистанції 600 метрів до нього я нахилив нос і пішов розганятися під хмару. До речі, за весь час цієї пригоди по мені не було зроблено ні однієї черги, ні однієї дірочки, ні одного поранення не було. Все склалося дуже-дуже цікаво і на мою користь. Приміняю такий тактичний прийом. Під хмарою міняю курс, напрямок польоту, і відходжу з набором в протилежну сторону від свого філда. Завжди, коли шукають втікача під хмарою, то шукають його на тому краю хмари, який ближче до аеродрому супротивника. Я ж навпаки тікаю в інший бік, ще більше вглиб тилу ворога. Тобто десь за 150 кілометрів прийшлось посунутися. З набором роблю досить широке коло, десь приблизно кілометрів 10, мабуть. І виходжу на бойову позицію вже з набраною висотою під 4000. І без погоні. Знов помічаю ціль, яка шурує від філда з набором висоти. Прямує
сторону лінії фронту і переходжу в атаку. Під час атаки вирівнюю курс, так щоб зайти чистенько з шести. Тому, бачите, заходжу дуже широкою дугою. І перед атакою треба перевірити, щоб не було скальження, шарик був в центрі. І просісти треба трошки нижче, нижче цілі, щоб він мене не побачив ззаді. До речі, тут я газ не додавав, шурую так от без газу. Сведення у мене стоїть 400, стріляю завжди десь метрів 300. Зараз було на маркері, тут гарно видно, що атака починається від 300 метрів і ближче. І так, перший збитий є, зараховано. На фоні зеленки помічаю ціль, яка шурує курсом мені назустріч. Перевертаюсь на неї і строю заход на атаку. Теж зверніть увагу, заход строю дуже широкою дугою для того, щоб не стріляти збоку, а стріляти чітко з шести. Це полегшує прицілювання, тому що, рухаючись на великій швидкості збоку, треба дуже ретельно вивіряти упередження при стрільбі, що дуже непросто зробити, ціль буде бачити чергу і відверне.
патронів залишається дуже мало, вмаль, і спостерігаю, як зменшується паливо в патрон. Опа, і тут джекпот. Спостерігаю мустанга, який йде на дуже великій висоті, ну, десь приблизно на 1000 метрів нижче мене, але досить розігнаний і чимчикує кудись по своїх справах. Приймаю рішення на коня атакувати, бо ще залишились трошки патрони, але паливо вже зменшилось нижче рівня 100 літрів. Класична атака бум-зум. Дивіться, як це відбулося. Спостерігаю падіння, щоб впевнитись, що ціль впала, бо якщо долетить до свого дрома, то мені її теж не зарахують. Пушки вже закінчились, палива менше 100 літрів, приймаю рішення чимчикувати додому. Мені ще треба вилізти на безпечну висоту і 120 кілометрів до свого дрома пройти цілим і неушкодженим. По дорозі додому постійно дивлюся назад, молю Бога, щоб ніхто мене не доганяв, бо відстрілюватись вже нема чим. До речі, і зайвого палива для маневрів теж немає. Напрямок додому я знаю, вон, до речі, горить червона лампа на палива, але для впевненості додому шурую по радіокомпасу. На моєму аеродромі стоїть радіомаяк і літак чітко летить за радіокомпасом. Ось вже спостерігаю візуально свій аеродром, починаю зниження. Ура, ми майже вдома.